Thank you, Lord Granite. В червоному куті Боков, Харківська область. В синьому куті Лященко, Харківська область. Вагова категорія 40 кілограмів. Готується 45 кілограмів пара Вольман, Харківська область, Майструк, Київ. Перший раунд. Готуються пари. Вольман, Харківська область, Майструк, Київ. Чекмішев, Лісовик, Київ. У цьому раунді зафіксована нічию. Давай!
У цьому двобої. Ти виграв, ти що ти? У цьому двобої перемогу отримав Богов Харківська область.